Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д1, і ми продовжуємо. У Дніпрі організації, які опікуються учасниками бойових дій та їхніми родинами, презентували свій досвід. Це реабілітація, психологічна і соціальна підтримка, юридичний супровід, створення ветеранських просторів. Запросили й самих ветеранів, аби почути їхню думку, дізнатися, з якими проблемами вони стикаються, якої допомоги найперше потребують. Таке спілкування – частина програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованою першою леді Оленою Зеленською. На зустрічі побувала моя колега-журналістка Ірина Стрижка. Парамедикиня Олена Мосійчук стала служити в армії 10 років тому. Розповідає, пішла у військо, коли синові було 2 роки, і розуміє проблеми, які виникають у ветеранів у спілкуванні з родинами і у цивільному житті. Я, як ніхто, відчуваю і знаю, що таке, коли близькі і цивільні не готові до зустрічі з нами, коли ми повертаємося з війни. Але проблема не в нас, у військових, а проблема саме в цивільних і в тій інформації, яка надається саме для цивільних людей. Тобто в нас майже немає програм, які би працювали і підготавлювали цивільних людей до того, коли повертаються наші військові. Ми проводимо з ними роботу, із їх дітьми, там, з родичами, знайомими, для того, щоб вони розуміли, що ми військові не хворі. Абсолютно. ПТСРчик – це не є проблема для цивільних, бо дуже багато, наприклад, бізнесменів, які хочуть прийняти на роботу військових, вважають, що ми хворі, що ми там якісь неадекватні. Ні. Своїм досвідом поділилися і представники одного з центрів фізичної реабілітації. Його відкрили на початку серпня 2022 року. За цей час відновили понад 600 ветеранів з різними ураженнями. Після мінно-вибухових, осколкових поранень, важких контузій, втрати кінцівок. Займаються протезуванням, залучають партнерську підтримку бізнесу, тому приймають військових безкоштовно. Окрім цього, впроваджують інноваційні методи лікування. Нашим центром, спеціалістами нашого центру, мною, спільно з ще з одними нашими партнерами, яка спеціалізується на технологіях віртуальної реальності, був створений тренажер для реабілітації пацієнтів з больовим синдромом та руховими порушеннями у віртуальній реальності. Ми дуже хочемо, щоб вони були і в державних закладах, які опікуються воєнною травмою. Ну, тобто хочемо розповсюдити цю методику по всій Україні. Є також спільноти для дружин військових. Анна Глущенко розповідає, що вона дружина військовослужбовця і тренерка. Працює у групах допомоги. Це безпечний простір для висловлювань, де жінки навчаються підтримувати одна одну. Ми, дружини військовослужбовців, чуємо зараз багато недоречних слів підтримки. А чому ти його туди відпустила? Та не переживай. Чому ти так переживаєш? Не хвилюйся, або питання інколи недоречних, як він там, що деталі якихось. От. І зазвичай серед дівчат, які теж очікують, такі питання, я тебе розумію, від людей з відсутнім досвідом. У мене вже викристалізовується відсутність цих слів в голові. Але так, я тебе розумію, говорять люди, коли тобі тяжко, говорять люди, які не розуміють, бо не стикалися з таким досвідом. І це, звісно, краще сказати просто «ти як?». Зараз у суспільстві тільки формується рівень культури надання послуг ветеранам. І цей обмін досвідом допоможе подолати стереотипи, зазначає міжнародний експерт Всесвітньої організації охорони здоров'я. Загальна помилка – це думати, що всі потреби однакові. Сервіси і послуги мають бути на основі потреб, мають бути індивідуальними. І що всі ветерани потребують підтримки, тільки підтримки. І насправді ветерани можуть також надавати цю допомогу, бо вони краще розуміють потреби своїх. Так і працюють зараз ветеранські спільноти, підтверджує Владислав Калачевський. Каже, що військові краще розуміють один одного і мають схожий досвід. Розповідає, як допомагають побратимам. Колектив однодумців, і кожен такому побратиму, як він, висказує свої побажання і свої проблеми. Тобто військові друг друга розуміють швидше, ніж цивільна людина,
зрозуміє, що потрібна військова. Допомога, да, з оформленням, проходженням ВЛК, документів медичних, ну там і по пільгам підказуємо, кому що, там як оформити, куди підійти. На заході було живе спілкування представників влади, недержавних організацій, донорів, ветеранів та ветеранських спільнот. Подібні зустрічі відбулись ще у 10 регіонах України. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини Д1.